Так, сейчас все поднастроим, напылим. Привет. Подожди еще минут 2,5 і будемо раховувати. Привіт. Тебе як? Яка чекаємо? Тебе всі прийдуть?
Ладно, все осталось 120 секунд і починаємо. Что сказать? В принципе, думаю, хватит зарядки. То есть, нужно быть. Так, всё. Так, надеюсь, что э, всі, хто був зацікавлений в розподілі призів, він прийшов, тому рахуємо. Спочатку ми разом рахуємо, скільки спочатку всіх. Вот. Да, давайте. Посчитаем, сколько было точно, чтобы именно точно быть уверенным в этом. Вот это мы это еще не считаем. Это тоже. Так. Раз, два, три, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34. Ну, в общем, примерно на Евгенію все закінчується. Що хто писав у 20, то він вже трошки запізнився. Так, секунду. Сколько? Секунду.
Ладно, я поки чат уберу, я на телефоні відкрию. Е, Хто слухає, будь ласка, е, пишіть під останнім постом свої коментарі. Ну, тому що дуже слабкий інтернет. Е, Зараз не дома, на жаль. М, Тільки на мобільному. Так, значить, рахуємо. Так, один. Почали. Перше місце 26. Ми зараз подивимось, хто це. 26. 26. Так. 34. 33. 32. 31. 30. 29. 28. 27. 26. 26. Я вас вітаю. Так, 26. Я знаю. 26. Здесь он доходит. 26. Так. Рахуємо далі. Продовжуємо. 32. 32. Друге місце. Так. 34. 33. 32. 32. Місце 32.